Blackview BV5220. Захищений смартфон, дуже тонкий, ергономічний від компанії Blackview, яка в принципі робить дуже якісні продукти. Посилання на цю модель на AliExpress я залишу в описі для вас, кому цікаво, можете замовити. А в цьому відеоогляді ми з вами розберемось більш детальніше з характеристиками і можливостями цього маленького, але дуже захищеного смартфону. До речі, якщо ви хочете купити смартфон вже в Україні, то нагадую, що у мене є свій онлайн-магазин, де я продаю от такі от гаджети і не тільки, так що посилання також буде в описі, можете перейти і подивитися. Що ж, BV5220. Доволі таки тонкий, зручний смартфон, який виробляється, звичайно ж, в трьох кольорах. Чорний з зеленим, чорний, а також чорний з оранжевим. Все по стандарту, нічого нового. Корпус ззаду повністю має гумову накладочку. Кути цього смартфону додатково також захищені гумою, тобто від ударів він реально захищений непогано. Що стосується випираючих чи не випираючих бортиків, то, скажімо так, вони трошки випирають, але і це добре. Якість збірки, звичайно, тут непогана, але деякі моменти, наприклад, кнопка, яка трошки дзеленчить, мене, як то кажуть, смущають. Так само можна сказати і про кнопку PTT. Ну, але це нічого, це дійсно такі, знаєте, дрібниці, на які не сильно в бюджетному смартфоні хочеться звертати увагу. Хочеться звернути увагу більше на камеру, яка тут дійсно дуже крута. А також мені дуже сподобався дисплей даного смартфону. Ну і давайте про все, напевно, по порядку. Давайте розпочнемо не з заліза, а з дисплею. Ось чомусь мені так захотілося. Дисплей у нас має діагональ 6,1 дюйм, роздільна здатність тут HD+, і екран має досить непоганий рівень максимальної яскравості. Дисплей хороший, мультитач. Я був в шоці, але це 10 дотиків. Мультитач на 10 дотиків у бюджетному смартфоні за 100 з копійками доларів. Кути огляду, давайте ми з вами їх разом подивимось. Я вам скажу чесно, я не очікував, що навіть під максимальним таким от кутом ми будемо бачити досить непоганий рівень контрастності. Тобто картинка не сильно втрачає в передачі кольору, не сильно втрачає в якихось там показниках яскравості, майже ідеальні кути огляду. Тобто матриця тут дійсно непогана. Ну і звичайно ж тут у нас скло Gorilla Glass, яке захищене від ударів. Зразу скажу, що над дисплеєм у нас є датчик пропущених повідомлень, це дуже круто. А ще у нас є режим роботи в перчатках. Заходимо от сюди, активуємо, і тепер навіть реально в перчатках, навіть в шкіряних, я пробував, смартфон працює. І це дуже зручно, особливо зараз актуально, осінь, зима. Я думаю, така фішка вам точно буде до смаку. Так, тепер про залізо. Я розумію, що смартфон бюджетний, але бачити в ньому Helio A22 досить дивно. Це 4-ядерний процесор, який має частоту 2 ГГц, але його фактична продуктивність на дуже низькому рівні, на дуже низькому. Максимум, що ви можете пограти, це Angry Birds, наприклад, і то завантажується ця гра дуже довго. Звичайно ж, тут 12-й Android, в смартфоні також стоїть DocOS 3.0, фірмова надстройка від компанії Blackview. Про це, я думаю, говорити не варто, можете самі все це подивитись. Фішка з оперативною пам'яттю, так, її можна розширити, і вона вже в мене стоїть, як бачите, розширена. В самому смартфоні у нас 4 ГБ оперативної пам'яті, тому я насправді не бачу сенсу навіть гратися цим розширенням, воно тим більше не дуже щось дає. Своєї пам'яті 32 ГБ, і так, хоч це і мало, проте це бюджетник, нагадую вам. Давайте тепер звернемо увагу на швидкість роботи системи. В цілому, очікувано, як для Helio A22, є невеликі підтуплювання у нас в менюшки, але вони невеликі. Особливо, якщо ви вже прокористувалися смартфоном певний час, то, в принципі, їх майже непомітно. Але якщо ви тільки завантажили, тільки запустили смартфон, то проблемки у вас точно будуть, так що не дивуйтесь. Ось так у нас все працює. В принципі, якихось сильних глюків тут немає, тому що смартфон вже в мене запущений скільки? Днів 5, напевно. Тому тут він вже працює більш-менш адекватно. Звичайно, смартфон дуже тонкий, тому і акумулятор тут не сильно великий – 5180 мАч. І як ви думаєте, скільки смартфон пропрацював при відтворенні відео з YouTube? А пропрацював він 7 годин. Показник дуже слабкий, але ж це смартфон Blackview, це не якийсь там Xiaomi чи Samsung. 7 годин він працює на такому акумуляторі, це при тому, що дисплей доволі яскравий. Звичайно, на повний робочий день цього смартфону вистачає, тому що 5000 мАч це все-таки не 3000. Але розраховувати на щось більше я би не став. Як швидко заряджається цей смартфон? Ну, не дуже швидко, насправді. 2,5 години мені знадобилось, щоб його зарядити до 98%, тому що останні 2% дуже довго йдуть, я вважаю, їх не треба рахувати в швидкість зарядки. Що ж, як і обіцяв, Angry Birds. Давайте подивимось, хоч як цю гру смартфон відтворює. Тому що говорити про якісь там танки, я думаю, ви розумієте, просто не варто.
Так, ну і звичайно ж тест якості звучання динаміку. Він тут потрібен, тому що незважаючи на те, що смартфон бюджетний, динамік тут досить непоганий. Я вам скажу, що він краще, ніж на багатьох середньоцінових смартфонах. Давайте покажу. Just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, marching till it's over. And just like a Ну і звичайно ж, на сам кінець огляду я залишив камеру, тому що компанія Blackview позиціонує цей смартфон як один із кращих бюджетників з кращою камерою. Тут встановлений софт від компанії ArcSoft, якщо чесно, я вперше чую про неї, але я вже декілька смартфонів начебто бачив з цим софтом, так що вони, мабуть, зараз почали якось чи піаритись, чи якось свій софт запропоновувати в усі смартфони, в усі бренди. Не знаю, як це працює, але ArcSoft. Але ж нам, як кінцевим користувачам, цікаво, як воно по факту працює. А працює, я вам скажу, як непогано. Якщо ми зайдемо в налаштування, ми побачимо, що тут 13 мегапікселів максимальна роздільна здатність, і цього вистачає. Приклади фото і відео зараз я вам покажу, особливо зверніть увагу на фото, тому що в фоторежимі ArcSoft цей працює просто чудесно, як на мене. Відео можна знімати, звичайно ж, в Full HD, стабілізації тут немає, все стандартно, нагадую, що це супер бюджетний смартфон, тому хотіти від нього багато чого не варто. Є у нас портретна зйомка, є у нас панорама, і за те дякую. Що ж, не буду вас затримувати, давайте перейдемо до прикладів фото та відео з цього смартфону. Так, тепер з вами знімемо відео на BV5220. З врахуванням того, що в смартфоні дійсно непогана камера, тут є модуль NFC, тут є режим роботи в перчатках, це реально крута фішка. Я можу сказати, що ця модель мене порадувала. Так, це супер бюджетник, але звичайно ж ті люди, які націлені на смартфони такої цінової категорії, повірте, ви отримаєте багато чого за ці гроші. Смартфон дійсно вийшов непоганий, можу рекомендувати. Звичайно, процесор Helio A22 не дасть вам якогось такого, знаєте, відчуття легкості. Тобто смартфон місцями може десь підтормозити чуть-чуть, але це нормально. Просто звикнете до цього дуже швидко. Я за 5 днів вже звик. В принципі, зараз користуюсь смартфоном, наче так і треба. А в цілому, по своїх функціях модель дуже непогана. Тим більше якісний звук динаміка за ці гроші дуже-дуже порадував. Нагадую, друзі, що посилання на цю модель на AliExpress буде в описі, можете її там придбати. Ну і звичайно ж в описі буде посилання на наш з вами онлайн-магазин. Так що чекаю всіх в гості. Пишіть, як вам цей смартфон, і всім до нових відео.